29-е питання. Про погодження заяви щодо можливості відпущення тимчасової служби ФОП Карпенко. Вулиця Хрещатик, 223. Ставимо слово. Доповідає. Є представник. Представник від ФОП Карпенко. Зараз. Доповідайте, будь ласка. Ми звернулися стосовно розміщення тимчасової споруди. В даному випадку це літній майданчик кафе біля Хрещатик 223. Попередньо були надані документи. На даний час також попередньо отримано дозвіл від Черкаси виконав одного з утримувачів інженерних споруд. Документи надані до відповідності і отримані в центрі надання адміністративних послуг. Зараз я покажу. Які питання? Дивіться десь. Зараз. Це кафе якесь чи що саме? Літня площадка. Це буде кафе, буде знаходитися літній майданчик. Якого кафе? Кафе Ерік. Не на вулиці, а современно красиво. Чебуречний Ерік. Європейського зразка. Буде відкриття, перев'язання ленточки, все ми, да? Второй подход у вас, да, повідомляю? Сейчас це місце. Второй подход? Там це із середини ситуація. Щоб було зрозуміло. От це чебуречне, от з цього боку Ерік. Мова йде про це місце. Навпроти зеленої частини. От де зелена частина? Це в літній частині, так? Це не тимчасова, це тимчасова споруда, не капітальна. Покажіть проєкт, ескіз. Це вже в них другий заход, за перший заход вони замінили тут покриття. Зробили нормальне. Нормально. Що ви думаєте замінити? Каналізація. Скажіть, будь ласка, погоджено ще проєкт? Да. Черкаси водоканал поки що попередньо погоджено, а всі останні інстанції додатково. Тобто ми робили топографічну зйомку, нам після реалізації відповідно водоканал, управління шляхів, Черкаси газ. А скажіть, будь ласка, можна буде купити чебурек і зайти у вас на столик? Домовився. Тільки пельмені. Ніякі питання? Ставлю на голосування, прошу голосувати. Погодження з власником земельної ділянки є? Хто утримується? Прийнято. Так, ось ще питання. Я не голосував, бо нічого не погоджено. Там одна кафешка, друга, третя, виникає завтра, вони будуть, візьмуться за вила і почнеться. А власник того кафе, так? А з Чайкою погодить? Літню площадку. Просто літню. Це що в нас? Тоді считайте, що я за вас знаю. У нас план Мія, так? Ще одна людина не проголосувала за літню площадку, коли я не встиг. Жанна Івановна, протокол не знає, що Білос Володимир Георгійович проголосував за. Так я зрозумів? Ну, якщо там погоджено, то так. Для протоколу, що...